Отож, як ви почули реакцію людей, і багато людей, до речі, навіть і не знали, що таке самооборона. Тож можете пояснити, що таке самооборона і на основі чого ви працюєте? Чи це як громадська організація, чи, можливо, у вас якесь є підґрунтя законне, законодавче? Ну, так, я би хотів надати інформацію нашим громадянам, на якому підґрунті ми працюємо. 11.02.2014 року керівник самооборони Майдану Андрій Парубій підписав наказ номер 1 про створення основні засади організації самооборони Майдану. Значить, в них сказано, що самооборона Майдану є всеукраїнським надпартійним громадським рухом, яким ставить перед собою такі завдання: зберегти суверенітет та єдність України, відстояти європейські вибори України, захистити права і свободи громадян. Головні функції самооборони. Я не буду зачитувати всього, Так, тільки так. основні функції. Захист громадянських прав українців, а саме права на чесні вибори та мирний протест, протидія імперським впливам Кремля, боротьба з проявами корупції та свавілля чиновників і їх люстрацію. Це головні засади, якими ми користуємося. Далі я би хотів. Про думку людей, яку ви щойно почули, чи зі всім погоджуєтеся? Може, хочете щось пояснити сказане людьми? Я думаю, що люди взагалі-то люди самі по собі праві, то, що вони думають. Є там і позитивний, є і негатив, але я думаю, кожна людина має свою думку, і вона вправі виказувати свою думку, так як вона це розуміє. А для того ми хочемо пояснити всім людям міста і району, для чого ми зібралися і що ми робимо, які в нас задачі на майбутнє, і що ми вже зробили, відчитатися перед людьми. Тобто ви працюєте як громадська організація наразі? Так, ми працюємо як громадська організація. Ми подали документи зараз на реєстрацію. Але питання в тому, що 3 дні назад ми мали зв'язок з керівником самооборони міста Львова, і ця структура зараз буде структурована на рівні держави. Тобто ми будемо підрозділом самооборони на рівні держави. І ми зараз чекаємо тих документів. Жодної фінансової допомоги немає. Ви працюєте всі безкоштовно. Наскільки я знаю, майже 200 людей є в самообороні. Так. Так? Ніхто. І ви особисто не маєте заробітної плати. Я військовий пенсіонер, в мене є пенсія. А так у нас працює 180 чоловік. Ну, десь половина добра, напевно, є все ж таки бувших військових, які ну, мають якийсь невеликий, але достаток. Але в принципі фінансування нема. Я потім трошки нижче зупинюся на тому, хто нам допомагає. Я думаю, це буде теж цікаво для наших людей. Тоді людям скажіть, їм не менш цікаво трішки про себе. Чому ви взялися за цю справу? Фінансування немає, зиску ніякого немає. Ви вже і на пенсії. Навіщо воно вам? Знаєте, я напевно відповім такими простими словами: достало. Достало всіх. Достало той бардак в нашій державі. Достало, що ніхто з тим не бореться. Особливо це корупція. І ми на основі цього зібралися, просто така ініціативна група. Ми починали, у нас було 19 чоловік, але зараз ми розрослися, маємо практично під 2 сотні людей, які займаються патрулюванням і робимо справи, боремося з корупцією. Якщо можна поетапно, з чого починали, що от перше, в лютому, ще які перші ваші кроки, і так до сьогоднішнього дня, Добре, я перші наші думаю, так. кроки були це, коли було віче після 20-го числа, коли був розстріл нашої Небесної Сотні, ми зібралися і прийняли рішення, що бувші регіонали або партійці регіонів, які працювали в нас із заступниками і мали свій офіс тут на 2-му поверсі в адміністрації, просто їх звідси прибрати. Я маю на увазі Шарона Кублаковського. Значить, в їхніх кабінетах ми організували приймальню для депутатів і, скажімо так, заблокували, і ми не пустили їх туди, на їхні робочі місця. Після цього вони через деякий час написали заяви і звільнилися, і залишили ці Ну свої і кабінети. фактично ви дали початок і штурмам інших адміністрацій, бо знаємо, що саме броди перші штурмували адміністрацію, і саме з бродів почалася оця така всеукраїнська акція рух штурмів адміністрації, так? Наступний який був крок? Наступний крок, коли ми зорганізувалися, ми взяли на себе таке зобов'язання навести трошки порядок у місті. Ви знаєте, що
під час цієї революції у нас дуже багато було крадіжок магазинів. Буквально за 3-4 дні у нас були пограбування 3 магазинів, в тому числі ювелірний магазин по вулиці Золотій. Там, ну, наскільки мені відомо, на дуже велику суму було викрадено, десь приблизно до 60 тисяч доларів. І ви знайшли крадіїв? Ми не знайшли крадіїв, просто після цього ми вирішили патрулювати місто. Тому, чому? Тому що наша міліція, вона вже боялася, в принципі, виходити і показуватися на люди. І це правда. Я би просто хотів наголосити, що ми за цей період зробили і що ми будемо робити далі. Значить, за цей період патрулювання ми патрулюємо разом із ДАІ. Значить, простий приклад. З 24 лютого по сьогоднішній день разом з ДАІ ми контролювали, щоб вони не брали хабарів, це я просто хочу наголосити. Виїжджали наші люди. Було складено 37 протоколів на воді в нетверезому стані. Протоколи передані в суди. Ми мали бесіду з прокурором і наголошували на тому, щоб вони проконтролювали, щоб суди розглянули ці протоколи. Тому що ви розумієте, як в нас працюють суди. Якщо ми не дали можливості заробити нашим даїшникам, ну, відповідно, можуть заробити на цьому суди. Тобто вони беруть протоколи, кладуть десь вниз, проходить термін їхнього розгляду і таким чином все пропадає. І що саме інтересне, що працівники ДАІ нам сказали, що вони, в принципі, в місяць тільки десь до 7 протоколів, у них такий був план. А тут практично за місяць було 37 протоколів. Наступний. І зараз, так, і як я вже говорив, прокурор пообіцяв, що він проконтролює, щоб все було розглянено в судах. Далі ми взяли під охорону ціле місто. У нас кожну ніч виїжджало 4 екіпажі подвижних на своїх машинах. Ми заправлялися за свої гроші на початках, потім я зупинюся, хто нам допомагав. Ну і практично ми трошки приглушили оці розбійні напади, драки і так далі. Я би хотів наголосити на двох випадках, які були в нас тут біля імперії. Чому на них? Тому що тут в одній драці участвувало, в бійці, скажімо так, приймало участь до 80 чоловік. І ми були змушені визвати, два екіпажі чергували, ми мусили були визвати ще два екіпажі, бо ми маємо рації, ми обезпечили самі себе раціями. Виїхали 4 екіпажі, стали між одним і другим, і таким чином розборонили таку бійку між людьми. Але саме інтересне, що оці всі бійки починали молоді дівчата, по 16 років. А потім вже вмішувалися хлопці і, в принципі, отака от була ситуація. За той час було затримано і складено 3 протоколи за хуліганство. Значить, там зараз розбираються слідчі міліції з тими хлопцями, які далі будуть виводи, ми не знаємо, вони нам поки нічого не говорили. Знаємо, що ви взялися і за Бродівський місцевий ринок. Так? Які зараз там є напрацювання, як працює уже ринок і які порушення ви там виявили? Є в нас порушення по ринку, але я хочу зупинитися трошки пізніше. Ми почали не з ринку, ми почали з лісгоспу. Ви знаєте, що був протиснутий на керівника лісгоспу пан Куть. Колектив був не згідний з тою позицією. Вони звернулися до нас, що ми їм допомогли поставити ту людину, яку вони будуть поважати і за яку будуть відповідати за його дії. Це була наша перша така, ну скажімо, масштабна робота. Ми провели, або допомогли, точніше, провести загальні збори на лісгоспу по всіх відділах. І виявилася така ситуація, що 100 чоловік були за Кутя, 300 були проти. Ну, приблизно, це я точних даних не маю, але точні дані є. І таким чином пан Куть через 2 дні був змушений написати заяву на розрахунок і через пару днів був призначений людина, яка зараз виконує обов'язки. Це з їхнього середовища, з лісгоспу, не з лісгоспу, а з Заболоцівського лісгоспу. Далі. За ініціативи голови міста і підтримки депутатського корпусу району і міста ми проводили моніторинг нашого ринку і водоканалу. І по ринку дуже цікаві результати. Ми зробили
такий фіскальний чек зняли 8.03, якраз на жіночий день. Чи... У нас виявилося, що вони збирають. Це просто ми взяли по суботах, щоб було зрозуміло, тому що це найбільший наплив. Значить, в суботу 8.03 по фіскальному чеку ми побачили, що зібрано було 5 357 гривень. Це тоді, коли ми ще не контролювали наших касирів, які обілечують людей, які торгують на базарі. І 29.03 вже було зібрано 18 781 гривня. Ви розумієте, яка величезна різниця? Все тільки по суботах. По невеликих підрахунках, які ми робили, ми контролювали ринок цілий тиждень, від понеділка до понеділка. І звернули на що увагу, що за тиждень ми практично збирали більше 22 тисяч гривень. Тобто місяць виходило десь 85 тисяч. Тут дуже просто порахувати. 85 помножити на 12 місяців і маємо результат. Там виходило більше мільйона гривень. Але ми тільки взяли невелику частину. Ми взяли тільки тих людей, які працюють за прилавками. Я маю на увазі, де продають молоко, там якусь, ну, переважно сільські люди. Ми вже не брали тих палаток, ми не брали цих бутиків, які там працюють. Ми тільки взяли маленьку частину. Ми виявили от таку... Таке велике поступлення. А практично ні район, ні, скажімо, місто мало дуже маленькі доходи від цього ринку. Дуже а куди мізер. Йшли ті гроші тоді, як вам пояснював директор, екс-директор? Ну, як нам пояснював десь директор, а як можна пояснити? От це дуже проста ситуація. 5 і 19 тисяч. То, що ми контролювали. Куди гроші йшли, я думаю, тут не треба мати великого розуму, щоб знати, куди ті гроші йшли. Значить, далі, коли ми все ж таки добилися, а ми працювали на ринку приблизно 3 тижні, і я вам скажу відверто, ми не могли здвинути пана Михайлицького з цього ринку. Це була дуже велика проблема. Я не хочу зараз догадуватися, хто і як нам хотів мішати чи не мішати, але справа в тому, що ну, взагалі, от була така ситуація, що в мене вже були опустилися руки, розумієте? І потім, коли мене запросили на депутатську комісію по ринку виступити з інформацією, коли я надав інформацію депутатській групі, депутатам району і міської ради, бо то є із цих депутатів ця група була зібрана, ну і все стало на свої місця. Зразу після обіду в 3-й годині прийшов Михайлицький, його запросили теж на ту комісію, і він теж написав заяву на звільнення. Далі по ринку, що би я хотів ще сказати. Справа в тому, що ми запропонували міській і районній раді, щоб вони визначилися з керівником. Чому я це кажу? Справа в тому, що вони так і не визначилися, і вони запропонували нам дати свою кандидатуру. Значить, її зараз очолює людина, яка входить в структуру самооборони. Я можу, в принципі, назвати фамілію, це Казмирчук Олег, депутат міської ради. І я вам скажу відверто, що ми його вмовляли, ну, напевно, з тиждень, щоб він пішов на цю посаду. Він дуже не хотів туди йти, бо він розумів, що там дуже багато роботи. І його єдина умова була тільки в тому, щоб ми йому допомогли контролювати. Зараз вон, навіть сьогодні є люди, які контролюють, які ходять, вибачте, з нашими касирами і дивляться, що вони не взяли гроші в кишеню, а всіх обілечували, як положено, то є, щоб було надходження нормального міста і в район, і в їхній бюджет. Ну, я вам скажу, він буквально десь 2 дні назад, він сказав, що зараз пішли відчутні поступлення в бюджет району і міста. А от самі люди, які продають, як вони реагують самі на вас? Самі люди, ну, дуже інтересна картина виходить. Коли я почав ходити з паном Михайлицьким, коли ми тільки почали моніторинг, і коли я почав ходити з паном Михайлицьким по ринку, і така ситуація. От жіночка з села має 4 бутилки молока, це мені щось так кинулося в очі, кусочок сира, там десь 2 літри сметани. З неї беруть 9 гривень за місце і 8,94, навіть не 9, а 8,94 чомусь, за це, що вона була повинна пройти аналіз на продажу. Тобто разом виходить 18 гривень. Далі ми йдемо по вулиці Замкові. Стоять, де торгують, ну, вибачте, тапочками, там, якимись туфлями чи ще чимось. Він має 1,5-2 метри і платить приблизно 12 гривень. Я думаю, що це несправедливо. Тому що людина, яка працює в селі,
Вибачте, вона мусить там працювати день і ніч на ту корову, щоб тут видати того молока, приїхати, привезти 2 чи 3 рази в тиждень, заробити якусь копійку. А ці люди просто перепродають. І зараз ми працюємо над тим, щоб допомогти новому директору ринку для того, щоб якось збалансувати. Люди готові платити, що інтересно. Вони говорять, ми будемо платити, але дайте нам таку помірну ціну, щоб ми не шукали якоїсь такої ситуації, щоб десь платити не по чекові. Добре, по ринку усе чи ще щось маєте? Якщо ні, то перейдемо до МРЕВ. Ця справа, яка тягнулася місяць із директором, який був неугодний усім людям, що в Бродах займаються автомобільним бізнесом. Розкажіть про цю справу. Начальником МРЕВ взагалі була детективна історія. Коли до нас звернувся Автомайдан допомогти їм якимось чином вплинути на, я вже не боюсь цього говорити, хабарника, начальника МРЕО, ми ніяк не могли до нього підібратися. Він спочатку сказав, що я от побуду півтора тижня чи 2 тижні, дайте мені термін, я знайду собі місце переводу, а потім я напишу заяву на перевод. Ну і пройшло 2 тижні, а він потім сказав, я писати заяви не буду. Ну і факт того, що ми не могли ніяк його, скажімо так, піймати на гарячому. Але склалася така ситуація, що він тримав свій автомобіль на Білих казармах в військовій частині. І коли хлопці мені сказали, що він тримає автомобіль, ми би хотіли, вони вже мали, напевно, якийсь факт, що він там тримає якісь документи, ми би хотіли якимось чином ту машину, щоб вона виїхала. І пройшла така чудна детективна ситуація. Я дзвоню черговому по частині на Білих казармах і даю просте запитання. А хлопці вже, в принципі, чекали там. Чому у вас на території військової частини, тим більше, що вже був військовий стан, знаходиться машина, яка не повинна там знаходитися? Через 10 хвилин прибігає туди начальник МРЕО, виїжджає своєю машиною за межі гарнізону, тому що ми в гарнізоні не могли нічого зробити, я маю на увазі частини, і вони його там заблокували. Ну а далі ваше телебачення показувало. Так, що там були архіви. Знаєте долю у цих документів? Ми знаємо, що вилучили ці документи, їх направили знову ж в архів. Документи вилучили, все пішло в архів, зараз там працюють наші, ну я говорю наші, тому що вони теж в самообороні, хлопці з Автомайдану, кожного дня там чергує по 2 людини. Все, в принципі, стало на свої місця, до нас вже почали приїжджати з других областей, реєструвати техніку свою, там автомобілі, там мотоцикли. А то взагалі всі тікали звідси, всі їхали в другі райони, в другі області, бо у нас було до того вже доведено, щоб для того, щоб зареєструвати офіційно автомобіль, треба було платити до 300 доларів зверху, давати взятку, розумієте? Просто люди цього не витримали, от така ситуація склалася в нас і з нашим МРЕВО. Ще би хотів зачепити таке питання по поводу нашого водоканалу. Там взагалі була теж така трошки неприємна історія. За ініціативи голови профспілки була розірвана така комбінація, щоб втягнути в боротьбу з головою міста нас, самооборону. Ми спочатку, скажімо так, не звернули великої уваги на цю подію. Але потім, коли ми розібралися, коли ми пішли до мера і мали з ним таку довгу, десь, напевно, 2 години ми з ним мали таку бесіду, і коли нам представили документи, бухгалтерка міськради надала нам копії діяльності того підприємства. Ну і виявилася така, знаєте, теж не дуже приглядна картина. На сьогоднішній день вони мають там непрямі збитки десь 1 300 000 гривень. Ну але це не саме головне. Справа в тому, що маючи такі збитки, керівництво водоканалу мало зарплату від 6 до 8 тисяч гривень. І це ще не біда. Деякі приближені люди, які були приближені до начальника, керівника водоканалу, я маю на увазі попереднього, ви маєте, знаєте, за кого я говорю, отримували таку допомогу на ремонт приватного житла по 5 тисяч гривень. Не всі. Там десь було їх 5-6 чоловік. Отака картина була в нас в водоканалі. Зараз там працює КРУ. І я думаю, що за її висновками ми будемо далі, якщо потрібно буде, будемо звертатися в антикорупційний комітет. Ми маємо зараз зв'язки з Тетяною Чорновіл, ми в контакті з нею, так що це питання буде стояти на контролі.
І в той же час токар, просто я чисто випадково, коли були збори, почав з ним говорити, бо нас, нас запросили на їхні збори. І питаюся, він говорить, я маю ставку, ну то є півставки. Людині там лишилося десь пару років до пенсії, і людину ставлять на півставки, маючи такі високі зарплати начальники. Я, от мені це було незрозуміло абсолютно. Але вже зараз туди була назначена нова людина на головного інженера, і ця людина вже має повну ставку. Я думаю, що ми зробили навіть і тут дуже добру справу. І в той же час, наскільки мені стало відомо, очисні споруди на нашому водоканалі вже не працюють довгий час. Але ми собі будуємо, або наші, ну скажімо, начальники з водоканалу, побудували собі сауну з басейном, з рештським залом і віддихають. Я не думаю, що там віддихали прості робітники. Ось така в нас ситуація по водоканалу. Ми знаємо про вашу роботу і щодо Бродівського педагогічного коледжу, як ви взялися боротися із хабарниками, взяточниками, ну так як говорили студенти. Знаємо і про консервний завод. Що ви ще плануєте робити? Над чим будете працювати? Ну, я би хотів ще деяку інформацію дати. Над чим ми будемо працювати, ми не будемо звертати з нашої дороги. Зараз ми з коледжем ми провели таке опитування студентів. Ми були поставили в них коробку, яку вони нам кидали, там анонімні запитання. І дуже неприглядна картина. Звичайно, це анонімність. Але справа в тому, що зараз ми маємо в наших руках є документи, що там дуже неприємні речі творяться. Ми від цього, з цієї дороги ми не зійдемо. Ми буквально з понеділка будемо братися за наш підколедж дуже інтенсивно і будемо розмовляти з директором. Ми з директором не могли ніяк зустрітися. Ми говорили з колективом, педагогічним колективом, я мав зустріч з студентами. От. Ну і, знаєте, трошки різні. Але в чому зійшлися студенти? Що вони дають взятки, а вчителі беруть. Це студенти підтвердили при зустрічі, коли ми були з ними десь минулого тижня. А ви зустрічалися з викладачами? Що вони на це вам говорили? Ми зустрічалися з викладачами, коли ми вскрили ті коробки, де були Скарги пропозиції. Вони, в принципі, собі там позаписували все, але ми знаємо, що буквально десь через пару днів збирали студентів, погрожували їм цими папірцями, як вони говорили, і їх зараз заставляють написати, ну не то, що відозву, а таку просьбу, що в них все нормально, розумієте? Це вже до нас дійшла інформація від самих студентів. Навіть так. Ну і що би я хотів ще далі сказати, то ще трошки в мене є інформації. Якщо можна коротше, тому що в нас обмежений ефірний час. За період нашої діяльності до нас звернулося 114 громадян з різними проблемами. Я маю на увазі до самооборони. 80 чоловік ми допомогли тим чи іншим чином. Я просто хочу зараз вам навести приклади по остальним. От, допустимо, в районну раду звернулося за цей період 4 людини. Одні допомогли, 3 в процесі розгляду. В адміністрації 2 людини звернулося, 2 в процесі розгляду. Ну і до нашого голови міста звернулося 54 чоловіка, 40 надали їм допомогу. Ну тут, в принципі, нам нема чим хвалитися. Просто наша влада повинна зрозуміти, чому так. Чому немає довіри до них. Можливо, а все ж, перепрошую, продовжити далі свою думку. Все ж ви знаходитеся зараз у приміщенні Бродівської районної ради. Ця районна рада вам надала це приміщення безкоштовно? Чи ви орендуєте? Ні, це приміщення нам дала районна рада безкоштовно. Ми мали там 2 приміщення. Зараз ми одне віддали під штаб Народної гвардії, там зараз працюють люди. А ми взяли собі трошки більший кабінет, тому що у нас трошки більше людей. То вони таким чином підтримують, так? Так, вони підтримують, абсолютно так. Вони підтримують. Ну і що я би хотів сказати, що я думаю, що наша влада повинна, напевно, переглянути своє відношення до людей. В зв'язку з тими цифрами, що я навів. І треба більше, або більш професійні люди повинні прийти і керувати громадою, або зробити якось так, щоб люди зверталися до них. Ми розумієте, що це не входить в наші прямі обов'язки, але ми змушені давати відповідь людям на їхні запитання. Я, завершуючи, хочу подякувати нашим підприємцям,
мешканцям нашого міста і району, які відгукнулися і надали допомогу нам і нашому війську. І знаєте, якось зразу з'явився зворотній зв'язок. До нас от буквально минулого тижня надійшла телефоном, зателефонували з міської лікарні, що поступила жінка в дуже важкому стані. Я би хотів просто це сказати. І потрібна була срочно кров, плюс перша група крові плюсова. Ми подзвонили на червоні казарми, з ким ми маємо дуже таку нормальну співпрацю. Вони буквально через декілька хвилин направили троє людей з першої групи. І я думаю, що тій людині вони якось допомогли. І я надіюся, що з нею все нормально. Вона була, кстати, дуже в важкому стані. Ну і на кінець я хочу звернутися до всіх керівників від садочки до правоохоронних органів і до всіх громадян. Як брати чи давати хабар, відчуй кров Небесної Сотні на своїх руках. Ми віддячимо їм, якщо житимемо гідно. Не вийде все залишити так, як було. Небесна Сотня нам подала надію і приклад того, як бути гідною людиною. Я би хотів ще раз звернутися до влади, щоб наша влада вела себе так, щоб не було ще однієї революції. Я висловив не тільки свою думку, я просто, як керівник самооборони, висловив думку всієї нашої самооборони. Тому що першим виносити якесь питання або оголошувати, ми в штабі радимося, ми можемо спорити, ми можемо кричати, до хрипоти це правда. І коли ми приймаємо рішення, я його виношу, воно після того не обговорюється. Це наша така позиція. Що ж, дякую вам за розмову і за зроблене. Продовжувати вам і надалі плідно працювати, а вам, шановні телеглядачі, нагадаємо, що сьогодні у студії телерадіокомпанії «Броди» був керівник Бродівської народної самооборони Василь Якович Маховський. Дякую усім. Дякую за увагу.